Далі говоримо про південь нашої країни, про оперативну ситуацію, про наслідки обстрілів, зокрема Одещини. Ворог вже фактично 2 дні поспіль, віночі поспіль атакував регіон. Наталя Гоменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, з нами на зв'язку. Пані Наталю, мої вітання вам. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Для початку розкажіть, будь ласка, наскільки зараз спокійною є ситуація на півдні, в Чорному морі, що спостерігаємо у пересуванні ворога, переміщенні кораблів їхніх? Ситуація залишається досить складною, але все ж таки контрольованою, і контроль сил оборони підтверджено, зокрема, і під час чергової ракетної атаки, коли ворог намагався з акваторії Чорного моря повітряними ракетоносіями спрямувати в нашому напрямку 2 керовані авіаційні ракети типу Х-59, і зі 100% результатом відпрацювали сили протиповітряної оборони, тобто обидві ракети були знищені. Але сам факт, що продовжуються атаки, в тому числі на південні регіони, і це точкові ракетні атаки, про які ми і попереджали, що цілком імовірно вони будуть продовжуватися, оскільки на масовані ракетні атаки у ворога вже трошки потенціалу не вистачає. Скоріш за все, це буде така стара нова тактика. Щодо Чорного моря, по їхніх ракетоносіях, якою є інформація зараз? В Чорному морі наразі корабельне угруповання ворога представлено аж 13 одиницями. Це і бойові кораблі, і судна забезпечення. Зокрема, це може бути пов'язано з тим, що в рідній гавані, як вони її називають, Севастополі, їм вже не так затишно після певних подій. І вони намагаються розсередити флот по різних позиціях, для того, щоб не був весь одночасно уражений. Серед цих 13 одиниць 4 ракетоносії, 2 з яких надводні, 2 підводні, і загальний сумарний залп калібрів може сягати 24 одиниць. Але якщо з огляду на те, що джанкойський вантаж міг не доїхати, скоріш за все, спорядження не повне, хоча це не зменшує ракетної загрози. Вона залишається досить високою, оскільки, нагадаю, пуск з підводних ракетоносіїв ускладнений для виявлення протиповітряної оборони. Тому сигнали повітряної тривоги в випадку, якщо будуть лунати, то треба діяти дуже оперативно. Не можу я вас не запитати про певні події в Севастополі. Ну, даруйте. Що можемо розповісти? Тому що напередодні з'явилося відео того, що там доволі гучно було на окупованій території. Чи відомо про наслідки? Поки що зарано підводити підсумки, тому що сезон тільки розпочато. В нас ще багато роботи попереду, і думаю, що результати будуть задовільняти тих, хто вболіває за Україну. Мені подобається така відповідь. Скажіть, будь ласка, якщо повертатися до Одещини, фактично 2 дні поспіль вони обстрілюють регіон саме з літаків. Це свідчить про те, що ви говорили, про зміну тактики якоїсь, тобто від масованості до точковості, чи як це розуміти? Скоріш за все, це така сакральна помста за те, що в Джанкої не сталося те, що планувалося ворогом, а справдились наші плани бойової роботи. І така робота буде продовжуватись. Крім того, ворог намагається тиснути психологічно на ті регіони, на які має ставку. Вони завжди сподівалися на те, що саме південь України буде чекати їх з квітами. Тільки забулися, що ці квіти будуть їм на могилу. Нагадайте мені, пані Наталю, Кривий Ріг теж можемо обговорювати, чи це не ваше поле відповідальності, цей напрямок? Можемо, так? Так, опишіть, це наша зона відповідальності, і нічна атака, яка відбулась, якраз підтверджує те, про що ми говорили. Наразі ворог намагається розсереджувати зусилля для того, щоб концентрація зусиль нашої протиповітряної оборони була не така правильна, не така результативна. Зокрема, після удару по півдню України вони намагалися ракетного удару. Вони намагалися змінити тактику і запускали шахеди, запускали в тому числі ракети з півночі, змінювали напрямок руху і шахедів, і ракет, якими керували. Це говорить про те, що вони намагаються обійти наші системи протиповітряної оборони. В тому числі і використання протирадіолокаційних ракет, як Х-31, яка була застосована вночі, говорить також про протидію
дію саме нашій протиповітряній обороні. Якщо говорити про наслідки, найкраще, що може бути для нас, те, що незважаючи на 5 влучань, в постраждалих і жертв цієї трагедії нема. Головне управління розвідки напередодні сказало про те, що, ймовірно, пріоритетними цілями далі для Росії будуть військові об'єкти. Про що свідчать оці останні атаки? Вони не облишають спроб саме енергетику бомбити? Чи бачимо зміну і тут уже? Так, вони можуть перепрофілювати свої зусилля, зокрема, на військові об'єкти, бо вже доходить, що після такої активності на Гаазькому напрямку для них вони починають дослухатися до норм і правил ведення війни і намагаються виправдати свою діяльність хоча б якимись атаками по військових об'єктах, оскільки до цього вони назбирали для себе досьє про цивільне ураження і досить потужне, за що доведеться відповідати на міжнародному рівні. Те, що об'єкти енергетики залишатимуться в їх пріоритеті, не можна скидувати з рахунку, тому що енергетика – це не тільки тепло в домівках і електрика в побутовому сенсі. Це забезпечення роботи економіки всієї країни. Тому енергетичні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують функціонування держави в цілому, будуть залишатися в їх пріоритеті. Під час атак від таких об'єктів треба триматися якомога далі. Ви згадали про економічні наслідки. Власне, навіть я от нещодавно з колегами ми говорили, що ці зліти мігів в Білорусі без обстрілів, але просто ці тренування чи що, чи залякування, вони ж насправді теж несуть для держави величезні економічні втрати, тому що, по суті, ми ж зупиняємося по кілька годин на добу, чи не так? Так, звісно, якраз про ці наслідки ми говоримо. Нагадаю, що війна гібридна, тому тут вплив дуже потужний, не тільки бойовий, зокрема вогневе ураження, а додатковий сенс має ще й психологічний тиск, коли все населення перебуває в напруженні, перебуває в фактурі відключення від благ цивілізації. Зв'язок, здається, зник у нас. Пробуємо відлаштувати зараз зв'язок з пані Наталією. Зокрема, хочеться поговорити ще про лівобережжя Дніпра. Там, за словами Наталії Гуменюк, зараз сили оборони намагаються зачистити 30-кілометрову зону. Це йде у нас, відбувається в рамках контрбатарейної боротьби. 20-30 кілометрів зони на лівобережжі намагаються зачистити. Для чого? Що можна про це говорити? Далі ми будемо обов'язково ще обговорювати. Так що, звісно, нам вдасться зараз відлаштувати зв'язок, аби довідатися всі подробиці. Тим часом, поки маємо ми певні технічні моменти зараз, озвучу деякі новини. Польща хоче збільшити фонд, з якого ЄС фінансує зброю для України. Про це пише преса, але є проти цього декілька країн, які не бажають цього робити. Щоб збільшити бюджет Європейського фонду миру, Польщі доведеться переконати кілька країн. Увага! Францію, Німеччину, Італію та Грецію, які не підтримують цю ідею. Італія після такого емоційного звернення напередодні їхньої прем'єрки трошки в цьому списку здивувала. Найбільші країни, зокрема, стверджують, що саме вони роблять найбільший внесок до бюджетного фонду, понад 80%, і 60, точніше, даруйте, відсотків. І це, як вони підкреслюють, є для них тягарем. Ось такі от новини, тому поки ми не розуміємо, власне, наскільки великим цей буде фонд, якщо, звісно, його будуть змінювати, але це дуже важливо, тому що це постачання озброєння. Я нагадаю, що навіть кількома днями раніше Європейський Союз, країни Європейського Союзу, не всі, за виключенням таких як Угорщина, підписали документ для того, аби закуповувати для України озброєння. Йдеться про 1 мільйон цих снарядів, будуть нам постачатися вони. До речі, там, крім країн Європейського Союзу, є ще Норвегія. Поки ми не маємо правильного зв'язку, зараз будемо відлаштовувати зв'язок. Я нагадаю, що ще є подробиці нічної атаки на Україну. З різними засобами атакувала Москолота нашу територію, різні області. Зокрема, по Сумщині випустила авіаційні бомби. Наталія Гуменюк, здається, відлаштували ми зв'язок. Пані Наталія, чи чуєте нас зараз? Так, чую вас. Я хочу ще з вами про лівобережжя Дніпра поговорити. Напередодні в телемаратоні ви заявили про те, що йде зараз така намагання зачистити 30-кілометрову лінію здовж Дніпра на лівому березі. Для чого це робиться і чому це важливо зробити?
Так, ми намагаємося мінімізувати можливість ворога обстрілювати деокуповані території правого берега. Тому що усвідомлюємо, що потерпають мирні мешканці. Ворог не обирає військових об'єктів, ворог б'є просто килимовими напрямками, килимовим вогнем, б'є по приватним будівлям, по місцям. Дуже багато цивільних поранено, в тому числі вони намагаються таким чином, окупанти, привести в дію заміновані поля і зірвати сільськогосподарську діяльність. Тому наша задача зараз – це максимально відтиснути ворога на найбільшу відстань від лівого берега для того, щоб зробити неможливим атаку на правий берег за допомогою того озброєння, яке вони ще там мають. Зокрема, артилерії. Тобто, наші військові мають доступ до лівого берега? Контрбатарейно, так. Ага, я зрозумів. І, власне, якщо говорити про от саме той напрямок Херсонський, якщо дозволите, що я хочу з вами обговорити. Ми сьогодні, знову ж таки, побачили в зведенні в обласних військових адміністрацій, що Херсонщина знову була чи не найбільше під російським вогнем, 400 снарядів випустили. Чи бачимо ми, що російські нелюди, вони збільшують саме обстріли цієї області? Чи є якась тенденція? Наразі є тенденція все ж таки до зменшення обстрілів по кількості, але вони намагаються за один обстріл випустити щонайбільше снарядів. Це якраз те саме килимове вкривання, про яке я говорила. Вони намагаються обстрілювати населені пункти для того, щоб місцеві були вкрай незадоволені тим, що територія деокупована. І наостанок я попрошу вас прояснити ситуацію щодо Нової Каховки, тому що хочеться зрозуміти, зрештою, чи залишилися там росіяни, чи вони вийшли звідти, чи це якась певна ротація відбувалася, тому що вийшла якась дискомунікація. Це війна, і війна гібридна, і дуже часто відбуваються такі події, коли інформування стається з певними викривленнями, але в тому-то і різниця нас і окупантів, що ми здатні визнати таку неправдиву інформацію, якщо вона надійшла передчасно. Але, як то кажуть, думки матеріальні, ми намагаємось зробити все, щоб це так і сталося. Наразі ми спостерігаємо в вже не стрункіх рядах окупантів абсолютне розхитування, деморалізацію. Вони знов за народною прикметою правого берега почали вишукувати цивільний одяг, відправляти масовано свої здобич побутової техніки за поребрик. А це, як кажуть місцеві, точна ознака того, що вони готуються залишити ці території. Але поки що вони там застаються і вони там базуються. Вони не пішли в абсолюті, але ми над цим працюємо. Дякую вам дуже. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Далі, зокрема, поговоримо про авіаналіт росіян на Сумську область. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, мої вітання вам.